Міським головою підписано меморандум про співпрацю між Смілянською територіальною громадою та асоціацією Triangle Generation Humanitar. Взагалі, принципи і цінності Triangle Generation Humanitar – це допомога вразливим людям, також коли якась нестабільна ситуація в людей, і підтримка, допомога їм в засобах до існування і їхня підтримка. Ми надаємо конкретні вирішення для ситуацій, в яких люди страждають. Присутні міський голова Сергій Ананко, директор Смілянського центру соціальних служб Інга Гончаренко та представниця асоціації Triangle Generation Humanitar Сальма Альканаваті поспілкувались про деталі втілення проекту. Метою зустрічі було подальше забезпечення оптимальної організації та втілення заходів гуманітарної діяльності асоціації в нашому місті. Ми зі своєї сторони можемо надати приміщення, де встановлену дату, я розумію, встановлений якийсь термін, будуть ваші спеціалісти спільно з нашими, або, зокрема, тільки ваші, ми можемо надати приміщення, попередньо надати оголошення внутрішньопереміщеним особам, що вони зверталися до такої міжнародної організації за отриманням допомоги. Я так розумію, що ви збираєте спочатку потреби, а потім уже, зокрема, надаєте допомогу. Меморандум передбачає об'єднання зусиль сторін задля надання психологічної підтримки внутрішньопереміщеним особам, а також юридичних консультацій для ВПО. Щоб переконатися, що ми надаємо допомогу саме вразливим верствам населення, є спеціальні критерії – це одинокі матері або люди похилого віку. І також ми цінуємо захист персональних даних і хочемо, щоб наша допомога досягла саме вразливих верств населення. Звертаючись до гостей з вітальним словом, Сергій Ананко подякував представникам міжнародної організації солідарності Triangle Generation Humanitar за допомогу внутрішньопереміщеним особам, які наразі проживають на Смілянщині. Я думаю, що це потрібно, щоб була командна робота. Я думаю, підписання меморандуму – це тільки перший крок, це наше перше знайомство. А в подальшому, я думаю, що це буде тісна дружба, співпраця і допомога, звичайно, людям.